Ця насосна станція обслуговує понад сотню житлових будинків південного мікрорайону. Щороку влітку обладнання готують для безперебійної роботи наступного опалювального сезону. Наразі тепловики здійснюють ревізію насосів, міняють підшипники та сальники. Для цього використовують тельферну таль та газовий різак. Зйомники є, знімаємо полумуфту, гріємо, як бачите, да? Щоб зняти її. Розширяється метал і добре знімається. Знімаємо, розбираємо все до підшипників, опять зйомниками знімаємо. От. І потім опять гріємо підшипники, одягаємо і збираємо двигатель. Потім ставимо на місце, центруємо разом з насосом. Також тепловики замінили засувки діаметром 500 мм. Ця запірна арматура необхідна для відсічення джерела теплопостачання від споживачів, аби у разі аварії локалізувати витік тепла та оперативно виконати ремонт обладнання. Ще дві засувки від джерела теплопостачання, щоб можна було виконати тут аварійні роботи по, ну, наприклад, насос вийшов з ладу. Відсекли, здренірували воду, провели ремонт чи там якийсь клапан регулюючий. От. Без них це неможливо. Завершити профілактично-ремонтні роботи на цій станції планують протягом 2 тижнів. Також за цей час буде виконано облаштування території. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.